Далі поговоримо про енергетику. Геннадій Рябцев, експерт з питань енергетики, директор спеціальних проєктів Центру психії, до нас долучається. Доброго дня вам, пан Геннадію. Дякую, що попри вихідний долучаєтеся до етеру. Давайте поговоримо традиційно, знову ж таки, про забезпечення пально-мастильними матеріалами. Нам обіцяли ще минулого тижня, що вже ось все, нарешті буде все добре. Ринок насичується, все добре. Навіть деякі мережі вже знімають ліміти на постачання пально-мастильних матеріалів, бензину, дизельного пального, але ми бачимо, що ніби якось так і більше його і не стає. Дивишся додатки, які пропонують, які принаймні кажуть про те, де є зараз пальне в наявності, розумієш, що його більше чомусь не стає. Що з цим ринком відбувається? Нафтогаз, до речі, вийшов на ринок пально-мастильних матеріалів. Чи є його допомога суттєвою в цій ситуації? Цілком зрозуміло, що повністю переорієнтувати логістичні ланцюжки лише на західний кордон не вдається. І це пов'язано не з тим, що у нас там трейдери якісь такі недолугі, а через те, що просто на ринку Східної Європи недостатньо палива для того, щоб забезпечити усі потреби українських споживачів. Це об'єктивна ситуація, і тому зараз намагаються учасники ринку якимось чином збільшити обсяги постачання. Щодо дизельного палива цю ситуацію майже вже вирішено. Щодо бензину, який був і залишається дефіцитним на ринку Східної Європи, цю ситуацію вирішити в повному обсязі не вдається, і ми бачимо збереження достатньо великих черг на автозаправках, в тому числі в столиці України, які свідчать, що проблема залишається. Виходом з ситуації мало б стати підписання середньо- і довгострокових контрактів між великими трейдерами українськими та виробниками нафтопродуктів в Європі. У нас, на жаль, зараз передусім укладаються контракти спотові сьогодні на сьогодні. І фактично ось нестача нафтопродуктів на вільному ринку, на тому, що на який виходять надлишки після реалізації середньострокових, довгострокових контрактів, і не дозволяє забезпечити ринок України в цілому. Щодо ж Нафтогазу, так, безумовно, це один зі способів, який можна було б використати, в тому числі і для зменшення гостроти проблеми. Це, скажімо так, закупівлі за публічні кошти. Це закупівлі держрезервам безпосередньо за кордоном. Це закупівлі великими підприємствами, які управляються через наглядові ради держави. Нафтогаз може, звісно, збільшити обсяги закупівель, проте тут, скажімо так, це лукавство певне, тому що ми ж знаємо, що припинив роботу Шибелинський завод, який випускав великі кількості, достатньо великі, там 2% приблизно ринку нафтопродуктів, і щоб компенсувати ось ці обсяги, Нафтогаз, власне кажучи, і виходить на ринок. Якщо обсяги постачання будуть більшими, аніж ті, які зараз є, це, звісно, це зменшить проблему. Головне, щоб українські постачальники не конкурували між собою за європейський ресурс. А як це можна робити централізовано, якщо вільний ринок і конкуренція? Як вони можуть не конкурувати? Не конкурувати за ресурс на західних ринках, мається на увазі. Як це можна робити? Підписанням середньострокових і довгострокових угод. Тобто не всім там брати участь в якомусь черговому електронному аукціоні і піднімати ціну для того, щоб забезпечити саме себе нафтопродуктами, щоб забезпечити власні мережі, а безпосередньо виходити на контакт з виробниками, з нафтопереробними підприємствами для того, щоб забезпечити себе паливом.
Ну і знову ж таки, і тут мова йде ще і про державу, яка забуває про те, що в тих же самих у створення тих же самих резервів не обов'язково запаси палива зберігати на території держави, яка їх створює, формує. Існує практика так званих oil tickets, які дозволяють закуповувати паливо на майбутнє зі збереженням його на території інших держав, на території тієї ж самої Словаччини, Польщі, та будь-яких Румунії, будь-яких інших держав, які мають відповідні потужності зберігання. І цей інструмент не використовується українськими постачальниками досі. Хоча такі пропозиції свого часу до того ж самого «Нафтогазу» висувалися європейськими компаніями, які займаються відповідним бізнесом. Тому тут є достатньо велика кількість інструментів, які зараз не задіяні і які дійсно зможуть зробити так, щоб про цю проблему можна було сказати як про вирішення. Геннадій, скажіть, будь ласка, ну ми розуміємо, що європейський ринок нафти зараз працює в такому турбулентному режимі, враховуючи обмеження постачання з Росії. Тим не менше, вільна нафта, яку можна збільшити як переробку для переробки в Європі, щоб забезпечити європейських споживачів і допомогти Україні. Це можливо, чи все ж таки є брак, чи брак нафти, яка, власне, і обмежує це от виробництво пально-мастильних матеріалів? Є, скоріше, інерція європейських виробників, які виробляли нафтопродукти виключно для власного споживання і не розраховували на те, що їх потрібно буде ще і вивозити, продавати комусь. Крім того, та ж сама Російська Федерація, Республіка Білорусь були одними з суттєвих учасників ринку нафтопродуктів насамперед в державах Східної Європи. І там були і мережі автозаправних станцій, які належать російським компаніям, і нафтопереробні потужності, і потужності зберігання. І просто так відмовитися від цього всього достатньо важко. Але тут варто не забувати, що у України є власний видобуток. І замість того, щоб спрямовувати її на заводи малої продуктивності, no-name міні-НПЗ, як це робиться зараз, може варто було б розглянути питання щодо спрямування цієї сировини на підприємства тієї самої Польщі чи Словаччини для переробки його на давальницьких умовах із поверненням нафтопродуктів, які будуть вироблятися з цієї нафти на територію України. Знову ж таки, кажуть, що немов би ці обсяги є недостатніми, вони це дуже важко, але кому зараз легко? Потрібно думати над цим, тому що все ж таки 1,5 мільйони тонн нафти з газовим конденсатом, ну там, якщо з газовим конденсатом, то під 2 мільйони тонн на дорозі не валяються, і з них можна виробити достатню кількість нафтопродуктів, щоб забезпечити українських споживачів. І посилатися на те, що дуже важко транспортувати, не вистачає там вагоноцистерн чи все це неможливо закачати в одну з гілок трубопроводу того ж самого «Дружба», це відмовки, аніж реальний підхід до вирішення проблеми, що існує. Дякую, Геннадій, за ваші коментарі, за ваші пояснення, за ваші експертні висновки. Сподіваємося, що у нас все ж таки процес буде рухатися в правильному напрямку, тому що ми розуміємо, йде справа до зими, до осені, і які запаси потрібно мати на цей час, а споживання, на жаль, не падає, а тільки зростає, судячи з тієї кількості автомобілів, які ми спостерігаємо на вулицях міст наших. Тому буде непросто, але сподіваємося, впораємося. Геннадій Рябцев, експерт з енергетики, був разом з нами, говорили про ситуацію на ринку пально-мастильних матеріалів. Наші телеглядачі дописують, ми